Ви знаєте, багаті теж не плачуть, а йдуть у заступники міністра. Якось, наприклад, такий собі Артемій Єршов має лише в декларації 30 мільйонів гривень кешем. І після років в успішному бізнесі йде працювати заступником міністра інфраструктури Владислава Криклія. Із для нього мізерною зарплатою. Та навіщо це Єршову? Запитаємо і подивимось, як живе новий топ-чиновник. Розкішні будинки, камери спостереження і охорона. Служба безпеки. Село Віта Поштова. Тут можна обрати собі маєток на будь-який смак. Роздивлятися будинки тут можна довго, але нас цікавить конкретний – ось цей. Цей маєток побачити нелегко, скований від допитливих очей. А веде до нього лише одна дорога. Та й ця дорога завершується раптово – шлагбаумом. А підкажіть, будь ласка, чому тут шлагбаум? Тут раніше була дорога проїхати. Немає дороги далі. Тут тупік. Ну, а шлагбаум все одно не можна ставити. Ні. Чий це? Шлагбаум? Ваш це чий? Ось звідси. Ось звідси це так завуальовано, робітники кажуть, що не хочуть називати ім'я власника земельної ділянки. Насправді ж будинок належить новому заступнику міністра інфраструктури Владислава Криклія Артемію Єршову. Але, схоже, охорона про це не знає. Чи живе Єршов Артемій? На нього земельна ділянка? Я не знаю, хто це такий. Про Артемія Єршова ми розповімо вже за мить, а поки повернемося до маєтку. Земельну ділянку Єршов купив менше року тому. У власності нового замміністра 1,5 гектара землі, будинок на майже 500 квадратів та басейн. Непогано, так? А от Артемій Єршов в цьому нічого незвичного не бачить. Це велике щось. Це щось величезне? Так, я купив собі будинок, такий, як мені захотілося. Мені майже 50 років, але я можу купити собі будинок? Коли я його купував, я був людиною, яка не була чиновником. Не був чиновником, заробляв. Заробляв гроші, відображалося в декларації без проблем і платив з цього податки. Знайти декларації минулих років, де все відображалося, не вдалося. Натомість є на що подивитися в новій декларації. У власності Єршова, окрім маєтку, є також квартира, колекція антикварних виробів та творів мистецтва, а також цінні папери. Пересувається родина на 3 машинах – «Мерседес», «Лексус» та «Шкода». Особлива любов у пана Єршова до годинників. Їх у нього аж 7. Свої кошти Артемій Єршов звітує, зберігає у готівці. Вдома в нього лежить понад 30 мільйонів гривень. Чому Єршов не довіряє банкам, в яких він пропрацював не один рік? Кар'єру Артемій Єршов розпочав у 1994 році, одразу з посади першого заступника голови правління банку «Аскольд», пізніше – банківський дім. Там працював разом із своїм однокурсником Сергієм Льовочкіним, тим самим, що згодом став головою адміністрації президента Віктора Януковича. Ми з Льовочкіним знайомі з 91-го року. Навчалися разом в університеті. У нас там в 90-х роках був спільний бізнес. Коли ще ніхто не був ні в політиці, ні де. Він хрестив мого сина. У нас дружні стосунки. Банкірський дім Льовочкіна і Єршова в ЗМІ на той час називали найбільшим конвертаційним центром. Тобто місцем для відмивання коштів. Єршов працював також у першому інвестиційному банку, банку «Клірінговий дім», «Укртелеком» та «Ощадбанку». У 2007 році Артемій Єршов очолив інвестиційну компанію «Трійка Діалог Україна». А коли Сбербанк Росії викупив компанію, став заступником голови Сбербанку. У серпні 2014-го Єршова звільнили. Згодом він був радником міністра інфраструктури в уряді Арсенія Яценюка Андрія Пивоварського. Намагався навіть стати головою «Укрпошти». Не зрослося. А з квітня минулого року очолював українську біржу. Який саме напрям діяльності буде у нового заступника міністра, поки не знає і сам заступник.
Єдине, що зрозуміло, настільки заможна людина прийшла керувати інфраструктурою України точно не за зарплату у 30 тисяч гривень на місяць. З 25 січня. Скільки бюджетних мільйонів крадуть чиновники? Як облгази дурять своїх споживачів? Скільки людей ошукали топ-аферисти? Легендарна програма журналістських розслідувань відтепер щопонеділка на 2+2. Гроші з Олександром Преподобним. Не пропустіть!